додому, кіт і пес. Ну, якщо я десь обідаю, по-любому допомагаю. Так, саму особу, щоб їсти купляти в магазині і давати, то ні. Помагала, бачила котят, приносила домой, колола уколи, кормила, поки вони не виросли. А потім у нас в Ялті є парк, куди можна віднести того кота. 5 штук саме. І всі мене підібрані. У мене це живе существо, тому треба кожному допомагати, до потреби і допомоги. Я живу в дворі, більше двох, тобто п'ятиэтажний. У нас дуже багато котів. Я работаю поваром, поэтому ну, очень много приношу животным, в основном котам, потому что собак вроде не так много, кажется. Кушают все, но я в основном приношу мясо, то есть, ну, не все такое. Единственное, у меня есть любимый кот рыжий, ну, у него, по-моему, очень тяжелая судьба, потому что и хвост перебитый, ну, наверное, он не ест сыр. Якщо чесно, то ніякої від мене користі в принципі не було. Я говорю, ну самі я не з Києва, а з, ну, з Чернігівської області, то в Чернігівській області, то звісно, я допомагав, коли все вдома. А тут я не бачу іншого якогось варіанту, лише грошима. Допомогти, може, притулку якийсь. Просто я не бачив, небагато у нас людей, якихось організацій, які збирають ці гроші.